Кіно «Просто неба». Кінофестиваль «Молодість» цьогоріч вперше проведуть на Софійській площі. Подібних локацій опен-еру місті організують чимало. Аби на два тижні Київ поринув в атмосферу кіно, а подія набула міжнародного масштабу, міська влада відтепер ще більше долучиться до організації заходу, які ще сюрпризи чекають на кіноманів. Далі у сюжеті. Це вже 46-й фестиваль молоді збере поціновувачів кіно. Утім, цьогорічна подія, обіцяють організатори та очільники міста, для них стане особливою. Новинки сучасного синематографа наповнять не тільки кінотеатри, але й потішать глядачів просто неба. Буде організований культурно-мистецький проект «Фестивальна площа», який буде розташований на відомій всім нам з вами Софіївській площі. Воно буде тривати з 17 жовтня по 6 листопада. Серед додаткових локацій двотижневого фесту навіть приміщення селищної адміністрації. Серед ексклюзивних кінозалів у форматі open-air і дахи будинків. Спустяться кіно і в підземку. З однієї з версій в самому метро, там, наприклад, будуть демонструватися рубрика фільмів жахів, оскільки все ж таки це підземка. А також муніципальні кінотеатри всі будуть віддані на, скажімо так, розташування заходів кінофестивалю. Це близько 15 локацій. Нову молодість на фестивалі отримає й оновлений після пожежі кінотеатр «Жовтень». І його, і зали інших синема, обіцяють організатори, без кіно не сумуватимуть. Ми вже отримали близько рекордну кількість заявок на цей фестиваль, тому я вважаю і впевнений в тому, що це буде дуже, дуже цікава програма. За словами організаторів, це вже 2000 заявок на міжнародний, 200 заявок на український конкурс. Втричі більше очікують їх глядачів кіноманів. Фестиваль тогоріч відвідали майже 100 тисяч людей. Молоді стане доступнішою для ширшої аудиторії. Ми вже на сьогодні розробили і втілюємо програми для маленьких киян і гостей міста, зокрема на базі дитячого табору «Артек». Також для киян і гостей міста більш поважного віку ми пропонуємо в рамках кінофестивалі можливість безкоштовного відвідування фільмів. Восени усі бажаючі за пенсійним посвідченням зможуть відвідати кінофестиваль. Аби кінотижні для киян стали незабутніми, а фестиваль «Молодість» міжнародною подією, місто нещодавно скріпило свої наміри меморандумом. Наталія Біловол, Олег Борщевський, телеканал «Київ». Не менш цікаві, важливі та завжди актуальні теми порушує Лейла Мамедова у програмі «Столиця». Про що говоритимуть сьогодні, одразу після новин спорту, маємо нагоду дізнатися. Вітаю, Лейло. Дякую тобі, Олександро. Отже, дійсно, ми розпочинаємо вечірні ефіри на телеканалі «Київ. П'ятниця», 15 липня. Яким цей день був? Отже, сьогодні завершилася і була закрита офіційно спікером Верховної Ради України Андрієм Парубієм четверта сесія Верховної Ради України. Депутати таки пішли на канікули, незважаючи на те, що ось буквально вчора, доба тому, в нашій студії депутат говорив про те, що сьогодні цілком ймовірно, що проголосують за те, щоб депутати працювали до 6 вересня. Це голосування навіть не ставилося, така постанова не ставилася на голосування. Але, власне, є кілька пунктів зовсім таких маленьких, за що сьогодні депутати взялися і проголосували. Ми їх обов'язково озвучимо. Отже, депутати на канікулах, але у неділю, я нагадую, у неділю на 7 округах України відбудуться довибори, проміжні вибори. Про них, власне, сьогодні говоримо. Говоримо про підсумки, такі, ну, звіт наші навіть буде студії, про те, як проходила ця передвиборна кампанія, як вона ще проходить. Але вже завтра, нагадую, завтра день тиші на цих 7 округах. Та взагалі, ну, я так розумію, по всій країні. Отже, перший ефір в нашій студії буде Олександр Клюжев, аналітик громадянської мережі «Опора». З ним розпочинаємо. А вже після 8-ї, як я і обіцяла, в нашій студії знову буде депутат Верховної Ради України, експерт. І о 20-й годині 45 хвилин за 15-ту на 9-ту, шановні глядачі, для всіх вас сьогодні чергове важливе інтерв'ю з міським головою, з головою Київської міської державної адміністрації Віталієм Кличком. Будь ласка, не пропустіть. Отже, працюємо, буду все анонсувати. Будьте з нами і не перемикайтеся. Тобі, Сашо, дякую. Дякую, Лело, обов'язково долучайтеся до розмови. А наступний випуск СТН дивіться вже о 21-й. Ну, просто зараз найсвіжіші новини для шанувальників спорту. Готовий розповісти мій колега Роман Сагай. Зустрічайте. Ми вітання в ефірі новини спорту. Новим головним тренером збірної України з футболу призначено Андрія Шевченка. Виконком ФФУ одноголосно підтримав кандидатуру 39-річного спеціаліста. Контракт із Шевченком буде підписано за схемою 2+2 на 2 роки із можливістю пролонгації угоди на аналогічний термін.
Асистентами новопризначеного наставника в національній команді будуть екс-тренери Мілана Маура Тасотті і Андреа Малдер, а також колишній асистент Сергія Реброва в «Динамо» іспанець Рауль Ріанчо. Андрій Шевченко на представленні його як тренера перед ЗМІ пообіцяв створити справжній боєздатний колектив і брати всю відповідальність за результат лише на себе. Я буду привлекати в команду молодих футболістів, які будуть відповідати рівню національної збірної України. Мої головні критерії – це строга дисципліна, чітка організація і баланс в команді, висока самоотдача і запредельна мотивація. Збірна України з великого тенісу вдало розпочала сезон 2016. У другому раунді Кубка Девіса першої групи Євроафриканської зони проти збірної Австрії Сергій Стаховський та Ілля Марченко здобули перемоги в одиночному розряді. Таким чином Україна в очному протистоянні з гостями з Альп за вихід до плей-офф світової групи повела в рахунку 2-0. Єдиний киянин у складі Олімпійської збірної України з боксу Володимир Матвійчук здобув путівку, як кажуть, на прапорці. Ліцензію на ігри у Ріо можна було вибороти на трьох турнірах – у Туреччині, Баку і Венесуелі. Матвійчук реалізував останню можливість стати олімпійцем у Латинській Америці. Там дозволялося битися спортсменам, що мали досвід виступів у WSB. А в активі Матвійчука – 5 поєдинків за українських отаманів. Володимир провів у Венесуелі 2 поєдинки з представниками Парагваю і Вірменії. Коли мав розпочатися вирішальний двобій з аргентинцем, виявилося, що суперник перевищив норму вагової категорії до 64 кілограмів на 3 кілограми. Судді без бою визнали українця переможцем. Але щоб це сталося, Матвійчук пропахав багато років у рингу нетрягдарниці у клубі «Козак». Тепер він його візитівка. У Венесуелі було набагато психологічно складніше. Зараз вже в мене є ліцензія, я психологічно я розкований вже. Я думаю, що там я буду виходити і віддавати себе на всі 100 і робити все для перемоги. На цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові!